Якщо люди йдуть в політику, вони вже перестають бути журналістами, вони стають колишніми журналістами, і повернутися назад ми бачимо навіть по прикладу того ж Найєма, повернутися назад буде ой як тяжко. Тобто і Лещенко, скажімо, так? Неможливо, напевно, вже просто бути журналістом. Так. Можна спробувати повернутися, але ти вже не будеш виглядати ні для своїх глядачів, вже тим, ким ти був до цього, тому що, ну, в одну рябку дважди не вийдеш, тут а можна чому тоді топитися. Вони йдуть в політику, питають, чому йдуть? Я не ходив, я не знаю. Я не знаю, що мотивує моїх колег іти в політику. Можливо, дійсно є такі, що хочуть змінити. У мене є колеги, які кинули журналістику і пішли в соціальні працівники, які думають, що таким чином вони щось можуть змінити. Можливо, в соціальній сфері таким чином щось може змінити. В політиці можна хіба навчитися зайвому популізму і більше, мабуть, нічого. Оксаночко, не збираюся в політику, чесне слово. Не хочу. Хочу жити. Хочу жити, так. А чому йдуть, як думаєш? Я думаю, що вигідно по партійній квоті, так? Тобто журналіст – людина впізнавана, люди ведуться на прізвище, вони дуже гарно вміють виступати, в них гарна мова поставлена, вони вміють запалювати маси, так? Партії це вигідно. Чи там, не знаю, кому, звідки вони йдуть. Чи вигідно кожного окремому журналісту, ну, за всіх розписуватися неможливо, кожного якийсь свій рушій. Я буду вірити в те, що вони хочуть змінити цей світ на краще.